Уже багато років поспіль відділом освіти Самбірської РДА проводиться свято обдарованої дитини. Проходить воно наприкінці кожного навчального року з метою відзначити школярів, які досягли особливих успіхів у навчанні, творчості та спорті. Цього року на свято були запрошені переможці районного та обласного етапів всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін, переможці конкурсів науково-дослідницьких робіт МАН, переможці інтелектуальних, творчих та спортивних конкурсів, змагань та турнірів. Свято обдарованої дитини «Обдаровані діти – майбутнє твоє Україно» проводилося за результатами районного огляду конкурсу «Учні року 2015». Переможці конкурсу визначалися у номінаціях «Ерудит року», «Юна обдарованість року», «Творча особистість року», «Спортсмен року», «Юний науковець року», «Гордість року», «Лідер року». У святі взяли участь голова Самбірської РДА Олег Домчак, заступник голови РДА Леся Ленартович, заступник голови Самбірської районної ради Віталій Кімак, керуючий справами районної ради Михайло Павлючик, завідувач сектору з питань молоді та спорту РДА Василь Лесько. На сцену за нагородами піднялося 167 дітей. Кращим учнем року 2015 визнано Кіра Олега, учня 11 класу Бісковицької середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступеня, переможця та призера 11-ї олімпіади 2-го районного етапу. Усі школярі були нагороджені пам'ятними дипломами та цінними призами. На святі були танцювальні та пісенні виступи.